На Мальті підірвали автомобіль журналістки Дафни Каравани Галіції, яка писала про панамські офшори. Два тижні тому вона заявила у поліцію, що її погрожують убити. Скандал навколо так званих панамських паперів розгорівся торік, коли у пресу потрапили документи юридичної фірми Мосак Фонсека. У них йшлося про ухиляння від сплати податків та відмивання грошей відомими політиками за допомогою офшорних схем.